Він не надіється, аж сидіти не буде, бо по-любому буде сидіти, але не по 115 статті, аж навмисне вбивство. Це навмисне вбивство кваліфікується? Так. Так, я коли була до прокурора на побачення просити, ж кажу, чого йому таку поклали? Вони йому всі вірять, і слідчі вірять, усі йому вірять. Просто і все так виходить. Так виходить, що він є упор нарочно устріли. Ну, я в шоку. Я думала, що кваліфікували його ненавмисне вбивство. Та й найбуде ще одна стаття, не то ж типа заволодіння чужою зброєю, хоч необережне поводження зброєю. То теж статті різні. Но 115-та то страшна стаття. Кому дають 115? Убійцям натурально дають, що нарочно вб'є. Таке наробить. Бо то, що навмисне вбивство від 8 до 15 і до вічне в'язнення. 115-та стаття. 365-та стаття, то там може бути 365-та стаття, то ненавмисне вбивство, то означає, що від 3 до 5. Буває, що умовно дають. Ну. Ми були до його так. Ну, як тепер? Ми просили пробачення. Вона казала, йдіть просіть у Віталія пробачення. Я її дуже прекрасно розумію, бо кожна одна мати би була на її місці, так і була б ліпша. Ну, мій син дуже розкаяний, дуже. Він за своє хоче відповісти по закону, але не по 115. Тобто я не дозволю, аби по 115-ту його судили. Все, не що я не дозволю, все село, все нікого не дозволить, кого його впізнає. Нікого. Бо 115-та? Виступять за нього, айно. Виступять. Тоді буде так дуже великий. Тоді точно буде летіти все на час. Все.